маємо гарну пропозицію і можливість для смілян та гостей нашого міста, які зараз тимчасово перебувають на нашій території, пропозицію із запровадженням нового тренінгового курсу, такого адаптаційного, підтримуючого і мотивуючого. Він має назву «Коло сили». Це місце для батьків і дітей-підлітків, які мають можливість розвиватися, підтримувати один одного, отримати необхідні знання та можливості. А основне коло сили – це наша підтримка і взаємодія, і допомога один одному в ці такі часи, які ми зараз вимушені проживати, жити і дорослішати. Особливо це стосується підлітків, які припав їхній період дорослішання на період війни. Нові виклики, які стикаються батьками, все це ми будемо розглядати на наших колах сили. Коло сили розраховане на групу батьків і групу підлітків, які будуть паралельно розглядати одні ті самі теми, будуть шукати один з одним дотики, які зможуть їх стосунки покращувати і знаходити спільні інтереси, спільні цікавинки, які дадуть їм можливість мати гармонійні, доброзичливі та щирі стосунки, які прагнуть до цього і батьки, і діти. Кожна зустріч – це трьохгодинне обговорення цікавих і важливих тем в дружньому оточенні і в супроводі фахових тренерів. У нас буде проходити цей курс, який складається з 12 зустрічей. Кожна зустріч буде мати окрему тему для обговорення, і кожна тема буде важлива, буденна. Тому запрошуємо всіх приєднуватись. Працювати ми будемо в незвичному форматі. Це будуть тренінгові зустрічі. Це не школа, це не лекції, це цікава ігрова форма пізнання багатьох тем, які корисні в житті як дорослих, так і дітей. Ми будемо говорити про емоції, ми будемо говорити про безконфліктне спілкування і секрети якісної комунікації. Наші зустрічі безкоштовні і знання, відповідно, які ви отримаєте, також є безкоштовними. Це надзвичайно корисно та цікаво, тому запрошуємо всіх. Стартує програма 21 березня о 17:00 на базі Центру соціальних служб, який розміщений у готелі «Сміла». Реєструватися можна за посиланням у соціальних мережах на сторінці в Facebook Центру соціальних служб або за номером телефона 063 79 18 653.